Високопреосвященний владико, сочесні отці, шановні гості та жителі міста Стрия. Згідно Конституції України та відповідно до пункту 2.3 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Стрийської міської ради 7-го демократичного скликання вважається відкритою. Я Шрамов'ят Роман Євстахович, волею територіальної громади міста Стрия, обраний міським головою, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність народу України. Зобов'язую суворо дотримувати Конституції України і законів України, усіма своїми справами дбати про благо міста і добробут його мешканців, обстоювати права, свободи і законні інтереси громадян, підносити авторитет міста як у державі, так і за її межами, урочисто клянусь, хай допоможе мені Бог. Бажаю вам усіма справами дбати про благо міста і підносити авторитет міста як у державі, так і за її межами. Відповідно до частини 1, 7, 9, 10 статті 86 Закону України про місцеві вибори, на підставі протоколів дільничних виборчих комісій про підрахунок голосів виборців на виборчих дільницях та протоколів Стрийської міської виборчої комісії про підсумки голосування з виборів депутатів Стрийської міської ради у багатомандатному виборчому окрузі в межах територіальних виборчих округів Стрийська міська виборча комісія постановляє визнати обраними наступних депутатів Стрийської міської ради. Від Стрийської міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність»» Ковальчу Сергій Миколаєвич, Равлінко Ігор Ярославович, Зрайло Іван Іванович, Каменка Володимир Степанович, Михайло Віталій Васильович, Маланчук Ігор Йосипович. Від Стрийської міської організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Стасів Андрій Васильович,
Дейнега Василь Степанович, Салдан Івана Миколаївна, Шантри Квіташевська Ірина Романівна, Пастущин Ігор Ярославович, Погрозний Андрій Петрович. Від Стрийської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Бурак Роксолана Маркіянівна, Рінило Ігор Ярославович, Булин Іван Степанович, Волинець Роман Петрович, Мацигін Юрій Іванович. Від Стрийської міської організації політичної партії «Громадянська позиція» Канівець Наталя Олегівна, Мокрицький Іван Михайлович, Пошивак Тарас Богданович, Лісевич Ярема Михайлович. Від Стрийської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Лоїш Володимир Петрович, Остиш Роман Теодозійович, Михайлюк Ярослав Федорович, Комар Микола Васильович. Від Стрийської міської у Львівській області організації політичної партії «Громадський рух «Народний контроль»» Демидюк Тарас Дмитрович, Филип Олег Зиновійович, Картавик Геннадій Володимирович. Від Стрийської міської організації політичної партії «Сила людей» Вишинська Оксана Мирославівна, Глєбов Олег Валерійович. Від Стрийської міської організації політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП» Бриковський Іван Степанович, Пошивак Іван Петрович. Від Стрийської міської організації Конгресу українських націоналістів Гот Ростислав Леонідович, Курітник Петро Ігорович. Для зачитування присяги депутата Стрийської міської ради запрошуємо Михайля Віталія Васильовича. Присяга депутата Стрийської міської ради. Вступаючи в права депутата Стрийської міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста Стрия та добробут його мешканців, гідно представити своїх виборців, обстоювати їх права і свободи. Присягаю додержуватись Конституції України, законів України, статуту міста Стрия, виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади. Бажаємо вам усіма своїми діями дбати про благо міста Стрия та добробут його жителів, виконувати свої обов'язки. Я думаю, що від себе і від всіх депутатів, значить, ми подякуємо богданці за ту роботу, тяжка була робота, напружена робота була, сиділи до пізної ночі, розумієте, там може і сперечалися. Але що було приємно, що я знаю, коли вона приїхала зі Львова, каже, що здали протоколи, значить, без одної помарки. Каже, їх хвалили у Львові, ну, як досвідчену комісію, яка працювала, значить, згідно закону, значить, згідно і совісті, я вважаю. Значить, то я дякую богданці, значить, бажаю їй так само щастя, успіхів в її житті, щоб вона завжди була така красива, як всі троя. На сесію, значить, на першу сесію 7-го демократичного скликання, значить, зареєстровано 34 депутати, значить, це 100% явка депутатів. Значить, оголошую, значить, так вже гімграм ми не будемо брати, але сесію оголошуємо, що оголошено відкритою. Значить, перед тим, як почнемо роботу сесії, я думаю, що по християнському такому закону, звичаю, попросимо отця Мирона, значить, щоб він поблагословив нашу роботу на наступні 5 років. Прошу, хоч. Отець Мирон, дякую, Стрийського Стрия. Слава Ісусу Христу! Слава! Високодостойний пане міський голово, пане Шепетяте, дорогі депутати Стрийської міської ради, запрошені гості,
Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він розумів, що Він сам нічого не зробить. Він мусив мати тих, на кого можна було опертися. Тому Він вибрав собі апостолів. Вибираючи їх, віддав їм владу. Даю вам владу наступати на змій і скорпіонів. І навіть якщо ви щось ви випаде смертельне, не пошкодить вам. Тому читаємо в Святому Євангелію, що вони мертвих воскрешали. Апостол Петро, коли йшов попри храм Єрусалимський, бачив там жебрака, котрий сидів і щось просив. Звернувшись до нього, сказав: «Золота і срібла я не маю, але те, що маю, тобі даю. Встань і йди додому». Той встав і пішов здоровий додому. Щось подібного творить кожне місто, кожне поселення. Воно вибирає своїх представників, можливо, як апостолів, і посилає їх задля міста, задля громади, щоб вони перетворили цю громаду, змінили її на краще. Апостоли були різні. Так само, напевно, як ви тут, депутати, сидите тут у Раді. Одні апостоли були простими рибаками, як апостол Петро. Інші були поважними людьми. Митар був митарем. Це був сучасний податківець. Іван – це був філософом по своїй природі. І кожен із них ішов за Христом за своїм баченням. Апостол Петро ішов за Христом, бо його любив від щирого серця. Апостол Іван, який смірі з Яковом, ішли по владу, бо вони казали через свою маму: «Господи, зроби так, щоб коли будеш, щоб ми сиділи по правиці і по лівиці». А ще був такий, котрий ішов, збираючи гроші, калиту, і крав звідти. На жаль, було таке. Фінал Євангелія ви дуже всі добре знаєте, ви всі ми є християнами. Апостол Юда, котрий бачив тільки земське і крав, закінчив сумно своє життя. А апостол Петро, котрий любив і віддав все, що мав задля Христа, став першим папою, той, котрий отримав ключі від церкви. Вони перемінили світ, зробили з поганського християнським. Вони запалили любов, любів у Христі. Депутати, або просто скажу, браття і сестри, ви є апостолами. Можливо, ви собі цього не усвідомлюєте. Але в очах оцього перехожого, що там іде по вулиці, ви є апостолами. Вони дали вам владу. Ці люди хочуть жити краще. Вони хочуть від вас допомоги. Вони хочуть бачити у вас справді слуг народу. Тому прошу вас, коли будете приймати рішення, пам'ятайте ці слова, що щойно ми говорили. Що був той, котрий крав і закінчив своє життя сумно, а був той, котрий був для Христа і став першим. Тому нехай кожен із вас буде отим першим, котрий буде намагатись робити добро. Пам'ятайте, що в єдності сила народу, Боже нам єдність подає. А зараз я хотів би всіх вас окропити священною водою, щоб всі були очищені. І пам'ятайте слова Ісуса Христа, що це я вас вибрав. Не ви мене вибрали, але я вас вибрав. Це Бог вас вибрав і посилає. Прийміть і збережіть, і помножте той дар, котрий Господь вам дав. Дякую вам. Нехай Господь вас благословить. І в імені Преосвященного владики Тараса, єпарха Стрийського, нашого владики Богдана, єпископа-помічника, благословляю вас на добре служіння, на служіння Богові і людям, щоби Бог вам завжди всьому допомагав, а Матінка Божа була разом з вами. Благословення,
всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай буде на вас і перебуває з вами назавжди. В робочій сесії беруть начальник служби безпеки, прокурор, і начальник УВС міста Стрия, також начальники відділів і управлінь нашого міста. На сесію, для ведення сесії міської ради необхідно обрати секретаріат і лічильну комісію. Відносно кількості лічильної комісії була пропозиція 5 чоловік. Немає заперечень 5 чоловік. Хто за дану пропозицію 5 чоловік, прошу. Хто проти, хто утримався, приймається. Мені подали голови партії, наступних членів в лічильну комісію. Самопоміч подала Пастущина Ігора, Свобода подала Михайлюка Ярослава, Солідарність Ізраїла Івана. Батьківщина Булин Іван і громадянська позиція Лісевича Рема. Відносно названих депутатів нема заперечень. Голосуємо за названих депутатів. Хто проти, хто утримався, приймається. І треба обрати секретаріат. Секретаріат була пропозиція 3 чоловіка. Відносно 3 чоловік прошу проголосувати. Хто за 3 чоловіка, хто проти, хто утримався, приймається. Конкретно, секретаріат подали мені Поврозник Андрій, Комар Микола і Глєбов Олег. Відносно названих депутатів нема заперечень. Прошу за названих депутатів проголосувати. Проти, утримався, приймається. Секретаріат, прошу зайняти своє місце, секретаріат. Лічильна комісія. Лічильні комісії, прошу зібратися в цьому дзеркальному залі, обрати голову, заступника і секретаря. І потім, якщо ви берете, прийдете, зачитаєте мені, розумієш, протокол номер 1. Лічильна комісія. Для ведення засідання першої Стрийської міської ради 7-го демократичного скликання пропонується наступний порядок денний. Перше, про обрання секретаря міської ради, інформує Роман Шамовенко. Друге, про затвердження на посади заступників міського голови з питань діяльності і виконавчого органу влади, інформує Роман Шамовят. Третє, про затвердження на посаду керуючого справи виконавчого комітету міської ради, інформує Роман Шамовят. Четверте, про визнання кількісного складу виконавчого комітету міської ради, інформує Роман Шамовят. П'яте, про затвердження персонального складу виконавчого комітету міської ради, інформує Роман Шамовят. Шосте, про утворення постійної комісії міської ради та затвердження голів і заступників постійної комісії інформує Роман Шармов'яз. Прошу відносно даного порядку проголосувати за даний порядок сесії. Хто проти, хто утримався, приймається наступний порядок нашої сесії. Затвердити регламент першої нашої сесії, для інформації по всіх інших питаннях, по мірі необхідності, так? Наскільки буде часу, нам треба, стільки будемо. Так, нема заперечень. По мірі необхідності, прошу, по мірі необхідності. Проти, утриматися немає. Поки лічильна комісія вибирає голову, секретаря і заступника, як вони тільки виберуть, прийдуть, зачитають нам цей протокол номер 1, я перед тим, поки не там голосують, вибирають, я тоді, згідно порядку денного, вношу пропозицію, де у нас є першим питанням, на посаду секретаря міської ради депутата Канівець Наталію шляхом таємного голосування. Пару слів я би хотів сказати. Чому я вношу її?
Значить, є такі, напевно, два такі, ну, такі принципові моменти. Значить, перший момент принциповий, що дуже добре, що вона є юристом. Чому? Тому що вона знає, що таке закон, і вона знає, що таке, яка кара є за порушення закону. Вона найкраще знає, ну, закони найкраще знає з нас всіх. Другий, що, напевно, так само важливий, я вважаю, значить, в неї, значить, дуже такий спокійний, поміркований, виважений характер. Значить, ті депутати, які працювали 5 років з нею, можуть це підтвердити. Значить, так само навіть може це член виконкому Ковальчук Сергій може підтвердити, він з нею 5 років був на виконкомі. Чому це важливо? Це надзвичайно важливо. Значить, є 34 депутати. Значить, ви, кожен це є особистість, значить, кожен, значить, є, має свій характер, і кожен належить до якоїсь тої чи іншої партії. Якщо минулого скликання у нас було 25 депутатів від партії, а 25 були, значить, це йшли самовисуванцями. А зараз всі від партії. Значить, їй, як секретарю ради, треба ладити зі всіма депутатами, зі всіма представниками від різних партій. І так, як вона була 5 років до цього, нейтральною до всіх, це ви можете підтвердити, ті депутати, які сьогодні є вже повторно обрані, так само вона буде і вести себе і далі. Вона в цьому випадку дуже така, знаєш, я би сказав, лояльна, поміркована і надзвичайно спокійна. Значить, депутати в основному мають, значить, всі технічні питання, робочі питання не з міським головою, а секретарем ради. Чому? Тому що він, значить, він так якби працює на депутатів. Міський голова – це господарка, це тисяча одна питання кожного дня. Значить, а секретар ради, значить, готує питання на сесії, чи на постійних депутатських комісіях. Значить, і оцей її характер, повірте мені, значить, це надзвичайно важливий є в даний момент. Значить, якщо вона навіть розуміє, значить, і очолює партію, значить, громадянська позиція, то вона очолює партію. На неї ніхто не буде головою якоїсь партії громадянської позиції, значить, впливати, бо вона є голова цієї партії. І чому ще важливо? Значить, коли я працював за кордоном в Америці, коли я влаштовувався на роботу, значить, давали договір, значить, підписати. Значить, перше питання, яке було в цьому договорі, значить, це, значить, на дуже такі толерантні відносини в колективі. Значить, це було найважливіше. Чому? Тому що якщо є толерантні відносини в колективі, значить, буде результат. А якщо є інтриги в колективі, то мені, значить, це вже не смак. Значить, якщо в цьому договорі в Америці ставлять на перше питання, значить, це надзвичайно важливо, що людина має бути не конфліктна, а людина має бути доступна, лагідна і вживчива зі всіма. Отак вона є така Наталія Канівець, я її за 5 років пізнав. Тому я її рекомендую на секретаря міської ради. Лічильна комісія в Гродові. Голова лічильної комісії хто? Голова. Так він хай зачитає. Прошу, голова лічильної комісії, прошу. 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 Добрий день. Добрий день. Протокол номер 1. Засідання лічильної комісії Стрийської міської ради. Про обрання голови секретаря лічильної комісії Стрийської міської ради. Слухали Ізраїлу Іван Іванович. Депутат Пастушин Юрій Сергійович, про обрання голови лічильної комісії першої сесії 6-го демократичного скликання депутат Пастушин Юрій Вячеславович, секретаря лічильної комісії депутат Лісевича Єрему Миколайовича. Вирішили обрати головою лічильної комісії депутат Пастушин Юрій Вячеславович, секретар депутат Лісевич Єрем Миколайович, голова лічильної комісії Пастушин Юрій Вячеславович. Значить, протокол береться що до відома, так? Значить, протокол, так, протокол береться до відома. Секундочку. Значить, є протокол, вибрали голову секретаря, значить, і заступника лічильної комісії, так? Значить, я, значить, даю голові лічильної комісії, та я даю голові лічильної комісії бюлетні. Значить, є бюлетні, є печатка, бюлетні, значить, як Бог приказав, все має бути. Даю оцей другий протокол. Значить, прошу, значить, тоді, значить, ви сідаєте, значить, туди за робоче місце. Я буду, там є 4 кабінки, так? 4 кабінки.
Значить, давайте тоді так. Значить, по алфавіту, так як це передбачено, я буду називати 4 депутати. Значить, іде 4 депутати, іде, голосує. Вертається 4 депутати, я зразу другі 4 депутати. Нема заперечень? Немає. Прошу тоді, значить, зайняти своє робоче місце, а я визиваю депутатів. Значить, перші у нас іде по алфавіту. Бриковський Іван, Волин Іван, Бурак Роксолана, Вишинська Оксана. Прошу. Обрання секретаря Стрийської міської ради. У відповідності до закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття 50, 59, пункт 3, лічильної комісії бюлетенів для таємного голосування виборів секретаря Стрийської міської ради 12 листопада 2015 року видано 34 штуки. Після проведення таємного голосування при відкритті виборчої скриньки було виявлене бюлетені відповідної форми для таємного голосування виборів секретаря Стрийської міської ради 34 штуки. Кількість зареєстрованих бюлетенів – 34 штуки. Після підрахунки голосів лічильною комісією виявлено, проголосували за кандидатуру 24, проти кандидатури – 10. Лічильна комісія вирішила секретарем Стрийської міської ради за більшості голосів депутатів Стрийської міської ради, які взяли участь у голосуванні, обрано Канівець Наталію Олегівну. Затвердити протокол номер 2. Прошу. Значить, затвердити те, що лічильна комісія сказала. Хто проти, утримується, приймається. Прошу дати протокол. Прошу дати протокол. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановний Романе Єстаховичу, шановні колеги депутати. Я в першу чергу хотіла би подякувати вам, Роман Єстакович, за такі гарні слова, за підтримку і за довіру. І всім колегам-депутатам теж велике дякую. Обіцяю вас не підвести. Думаю, що ми знайдемо всі спільні точки дотику і будемо разом працювати на благо нашого міста. Дякую. Значить, перед тим, значить, як ми зараз буду пропонувати на посаду, значить, заступників, хотів би сказати два слова. Значить, кожен нас було п'ятеро чоловік, які йшли на посаду міського голови. Значить, кожен з тих нас п'яти казав, що ми маємо свою команду. Значить, і я переконаний, хто би не прийшов тут замість мене, він би прийшов своєю командою, і це є розумне рішення. Чому? Тому що ми будемо далі приймати, розумієте, значить, перший основний закон – це бюджет і програму соціально-економічного розвитку. Значить, кожен депутат має свої побажання, виборці йому говорили, що треба зробити на тому чи іншому окрузі. Це все буде написано в програмі. Значить, ми проголосуємо цю програму з вашими всіма побажаннями. Це буде документ на наступний рік. Ви проголосували, а мені, значить, з моїми заступниками її виконувати. Ви будете контролювати нам щокварталу, ми будемо там говорити, що виконано, що не виконано. І в кінці року я буду звітувати перед вами, як я своїми заступниками виконав цю програму. Значить, так я з своєю командою, так само, як ви кожен з вас розумієте, який йшов на цю посаду, значить, буду виконувати те, що ви вибрали, те, що ви проголосуєте. Значить, команду я собі підібрав із діючих і, можливо, ще з одного нового заступника. В процесі роботи, значить, ви будете оцінювати так само їхню роботу. Значить, будете, значить, давати якісь побажання, якісь зауваження, чи щось вони справляються, чи не справляються. Ми будемо враховувати і разом вирішувати. Значить, тому пропоную на посаду першого заступника, значить, міського голови Романа, значить, Маланія. Значить, лічильна комісія, прошу голосувати. Хто за Романа Маланія, прошу голосувати. Хто за? Значить, прошу. Значить, давайте, можливо, хто опустити руки, хто проти, хто утримався. Голова лічильної комісії, прошу. Троє людей утримались, одного голосу. Значить, ні, троє, якщо утримались, 31 прийнято. Значить, приймається Роман Маланій, є заступник міського голови.
посаду заступника з питань діяльності виконавчих органів пропоную Ігора Стецика. Значить, хто за дану пропозицію, прошу голосувати, хто за. Може, так само прошу опустити, значить, щоб легше порахувати, хто проти, хто утримався. Хто проти, хто утримався. Раз, два, два, дев'ять. Значить, 34 відняти 9? 25. Значить, рішення прийнято. Стецик є заступником міського голови. На посаду заступника міського голови, значить, пропоную Романа Волинця. Значить, хто за? Значить, давайте, хто проти, хто утримався, прошу лічильну комісію рахуйте. Хто проти? Значить, рішення 3 проти, то 31 за. Рішення прийнято. Роман Волинець. Пропоную затвердити на посаді керуючого справи виконавчого комітету міської ради затворництво Оксану. Хто за? Значить, прошу опустити, хто проти, хто утримався. Значить, 30-31, так? Рішення прийнято. Оксана Затварницька, значить. Доброго дня всім. Андрій Стасів, фракція "Самопоміч". Я вас попрошу, можна трошки повільніше, оскільки новий склад. Добре, добре. Більше двох третіх оновлено. Не встигаю, не хочу трошки послухати. Добре, пане Андрій. У мене є ще одна пропозиція. Тих заступників, це для нас всі нові заступники, хотілося б заслухати їх 3-5 хвилин по концепції доповіді на наступну каденцію. 3-5 хвилин, і кожен розкаже свої плани, бачення. Добре, пане Андрій, нема заперечень. Значить, це все ми зробимо, то що ви сказали. Значить, тепер, значить, переходимо. Ні, шановні, я йому пообіцяв, ми це обов'язково зробимо. Я з поваги сказав до нього. Ми це зробимо обов'язково, розумієш? Але переходимо далі по порядку денному. Значить, згідно порядку денного, наше наступне – це значить, склад виконавчого комітету. Значить, пропоную склад виконавчого комітету в кількості 13 чоловік. Лічильна комісія, прошу. Значить, хто проти, хто утримався, прошу. Значить, прийнятий склад виконавчого комітету 13 чоловік. Та прошу, давайте. Пастушин, прошу, давайте. Нема заперечень. Значить, пропоную в склад виконкому. Значить, згідно закону, в склад виконкому входить, розумієш, міський голова Шамов'ят Роман. Роман Маланій – перший заступник, Ігор Стецик – заступник, Волинець Роман – заступник, Канівець Наталія – секретар, Затварницька Оксана. Значить, пропоную далі в склад виконкому Мазур Микола. Значить, це освітяни, всі 12 шкіл, всі садочки. У мене є тут, розумієш, протокол, значить, де пропонують Мазура Миколу. Значить, і наступного, Завгородній Володимир. Значить, це від лікарів, значить, всі лікарі, так само наші два депутати, і Салдан, і Вишинська, пропонують Завгороднього Миколу. Значить, Зубрицького Василя, значить, це від району, та від району, значить, від асоціації Зубрицький Василь Сяєво. Значить, Футалаш Володимир, значить, це пропонує Солідарність. Самопоміч, верніше, я вибачаюся. Значить, Пастушкін Олег, значить, це пропонує, Свобода. Мокрицький Іван, начальник юридичного відділу, пропонує солідарність. Значить, хто за названих депутатів, прошу голосувати. Лічильна комісія рахує. За названих членів виконкому. За названих членів виконкому. Лічильна комісія рахує. Можна опустити, хто проти, хто утримався? Прошу. Пастушин, прошу сказати, як? Результати? Результати 33 за, 1 утримався. Значить, склад виконкому затверджений. Значить, вітаю членів виконкому. Значить, наступне, пропоную утворити 7 постійних комісій міської ради. А саме,
Значить, перша комісія з питань бюджету та економіки, друга комісія з питань депутатської етики, регламенту та законності, третя – з питань соціального захисту та охорони здоров'я, четверта – з питань житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту і зв'язку, п'ята – з питань землекористування, охорони довкілля, будівництва та архітектури, шоста – з питань освіти та культури, молоді, спорту та туризму, значить, сьома – з питань приватизації, управління міським комунальним майном та торгівлі. Відносно кількості комісій немає заперечень. Можемо голосувати за 7 комісій. Прошу, хто за 7 комісій? Значить, прошу, хто проти, хто утримався? Значить, приймається 7 комісій. А що 7 комісій? Значить, тут просто, значить, якщо у нас 34 депутати, якщо навіть по 5 чоловік, це, значить, це є комісія. Там в одній комісії не буде 5. Значить, пропоную, значить далі, значить, пропоную, значить, голову комісії, значить, мені подали фракції, та фракції подали «Солідарність», «Самопоміч» подали, там ця «Свобода» подали, інші подали мені фракції, значить, на голову і на заступника, вони мені подали. Я оголошую, що подали. Значить, перша комісія з питань бюджету, економіки, значить, голова, значить, Михайло Віталій, заступник Стасів Андрій. Друга комісія з питань депутатської етики, регламенту, законності, голова комісії Маланчук Ігор, заступник Поврозник Андрій. Третя комісія з питань соціального захисту та охорони здоров'я, голова комісії Солдан Іванна, заступник Равлінко Ігор. Значить, з питань житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту та зв'язку, голова комісії Демідюк Тарас, заступник Пастущин Ігор. Наступна комісія з питань землекористування, охорони довкілля, будівництва та архітектури, голова комісії Зраїло Іван, заступник Годь Ростислав. Наступна комісія з питань освіти, культури, молоді, спорту і туризму, голова комісії Ринило Ігор, заступник Картави Геннадій. І сьома комісія з питань приватизації управління міським комунальним майном та торгівлі, голова комісії Буряк Роксолана, заступник Михайлюк Ярослав. Відносно названих, значить, голів і заступників, значить, не буде зауважень, можемо голосувати. Я би пропонував по кожній комісії голосувати окремо. Нема заперечень, можемо голосувати по кожній комісії окремо. Я ставлю питання, Андрій Стасів, пропозиції заступником бюджетної комісії не поступали, я не був заступником бюджетної комісії. Є ж письмовий цей, а є ж подання письмовий. Ні, я заступником не подавав комісії. Ні, чекай. А прошу. Ні, заступник. Як була пропозиція, то була пропозиція секретаря. За висока посада до мене заступник. Просто він вже Кого? Ні, так він є в іншій комісії. Він є, Михайлюк є в іншій, де торгівля? Він є спеціаліст по торгівлі. Він є в торгівлі. Значить, була пропозиція. Чекай, в яку комісію? Значить, у нас по освіті є один освітянин, Ринило Ігор. Добре, прошу, перерва 15 хвилин. Прошу, які пропозиції, Андрій Стасів? Прошу сідати, прошу сідати. «Самопоміч» має наступну пропозицію. Оскільки не враховані пропозиції значної частини фракцій політичних сил, ми хочемо зробити перерву в пленарному засіданні, створити робочу групу, перерву в пленарному засіданні на 7 днів і створити робочі групи, які ведуть лідери політичних сил, і будемо вести діалог разом з вами стосовно призначення або подання наших різних кандидатів. Це буде об'єднана спільна позиція. Тобто перша позиція, наша ще раз принципова позиція, робити перерву в пленарному засіданні на 7 днів, створити робочу групу з керівників фракцій і починати діалог. Дякую. Значить, в нас розумієш, як воно виглядало, значить, виглядає.
Вибираємо голів. Якщо тільки голів постійної комісії без заступників, нема проблеми. Значить, тоді ми і так планували робити перерву. Значить, для чого? Значить, для того, щоб депутати знали вже, які є комісії, і хто є голова комісії, і вони записалися в тій комісії. І тоді ми, значить, планували, так у нас є порядку денному, значить, зустрічаємося, значить, я думаю, 7 днів нам для цього не треба, бо це, значить, це щось таке невелике не є. Зустрічаємося 17 числа у вівторок, сьогодні четвер, 17 вівторок, це скільки днів є? Значить, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, на п'ятий день. І тоді вже ми узаконюємо, значить, депутатів по комісіях. Значить, а даємо 4 чи 5 днів для того, щоб депутати оприділилися, хто в якій комісії хоче працювати. І депутат пише заяву, я хочу працювати в такій комісії. А ми вже сьогодні знаємо, хто голова тої комісії. Значить, нормальний варіант. Дивіться ще раз, як для нас цей варіант неприємний, оскільки в силу певних обставин ми всі люди, ми міняємо тепер думку. І я також маю позицію чітку, я маю позицію рекомендувати Андрія Стасіва себе на голову бюджетної комісії. Ігора Пастуші на голову комісії ЖКХ, Андрія Поворозника на голову регламентної комісії, який є фаховий юрист. Тобі, розумієте, що... Тому я пропоную. Я пропоную зробити перерву в пленарному засіданні. Перед тим дуже добре би було заслухати, так як багато людей хоче, заступників, а це які вже є. Є заступники, вже є, ми їх заслухаємо, робимо перерву в пленарному засіданні, створюємо робочу групу з голів фракцій і даємо вам пропозиції по керівниках комісії. Значить, оце якраз... Оце якраз, значить, коли перед тим, Андрій Стасів казав, що він хотів, щоб пару хвилин заступники сказали. Я сказав, що я з повагою доношуся до його пропозиції, що 17-го, оце коли ми будемо закінчувати вівторок, якраз от типу пару хвилин заступники, то, що просив Андрій Стасів, і буде. Голів комісії, розумієш, я сумніваюся, якщо ми сьогодні не оберемо, значить, якщо ми не знайдемо точку дотику, що ми знайдемо 17-го. Я сумніваюся в цьому. Тому що кожна фракція буде мати свої, от каже, а я скаже само солідарність, скаже, а я хочу того. Так що ми можемо нині голосувати і оприділитися. Значить, має, значить, це Андрій Фелик, прошу. Олег, я би хотів запитати, шановного пана голову, за яким регламентом відбувається дана сесія? Ми його затвердили на першому. За старим регламентом, так? За старим, ця сесія відбувається за старим регламентом? Так. Я не буду нагадувати нормативні вимоги старого регламенту щодо обов'язкової імперативної необхідності знайомитися з проектами рішень за 7 днів до їх винесення. Я не бачу в даному переліку, який надали кожному депутату, персоніфікації голів комісії, який би був внесений в порядок денний. Так у нас не... Дякую, сідайте. Я хотів би знати, хто ці люди, робоча група, підготовча група, які пропонували цих голів комісії. Я відповідаю, прошу сідати. Я відповідаю, значить, в мене є подання від самопомочі, в мене є подання від солідарності, в мене є подання від свободи, та в мене є подання від Батьківщини. Значить, кожна фракція, кожна партія пропонує тих чи інших кандидатів. І от я їх і озвучу. А тих всіх кандидатів. Прошу, Поворозник. Андрій Поворозник, фракція «Об'єднання Самопоміч». Як юрист хотів би наголосити на кількох маленьких нюансах. Є певні процесуальні норми. Є ці норми виписані в діючому на сьогоднішній день регламенті міської ради. На жаль, ми маємо повторення останніх 25 років. На жаль, як в 91-му, так і в 2015-му. Тому перше, що хотів би вам нагадати, як юрист, про те, що відповідно до регламенту була внесена пропозиція про оголошення перерви в пленарному засіданні. Будь ласка, поважайте регламент і винесіть це питання на голосування. Дякую. Шановні депутати, значить, я не бачу
Ніякої проблеми, щоб оцю пропозицію, що тільки що сказав, розумієш, значить це як Поврозник, чи сказав Андрій Стасів, щоб ми оце питання по тих голів комісії, по комісії, значить, закінчили 17 числа вівторок. Нема заперечень? Немає? Значить, хто за те, щоб ми закінчили це питання, значить, 17 числа вівторок, оце, що ми говоримо, поки. Прошу голосувати, лічильна комісія, прошу. Перерва до вівторка, так? Значить, хто до вівторка? Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Значить, сесія буде продовжена, значить, а ви вже оприділіться, розумієте, значить, прийдете до мене, значить, я думаю, Андрій Стасів, значить, і іншими головами, значить, тих, що сьогодні є суперечка, приходіть до мене. Давайте в понеділок, так? Нема заперечень. Понеділок приходіть до мене, значить, своїми пропозиціями, ми їх розглянемо, розумієш, і вівторок проголосуємо. Годиться? Годиться. Все, дякую, значить, до вівторка. А голів комісії до понеділка. Дякую.